Доброго ранку, 8:30, в ефірі інформаційний випуск. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 19 липня, в студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода. На трасі М-12 на повороті на село Шумівці автомобіль «Ауді» втрапив в яму, від чого легковик зазнав механічних пошкоджень. Патрульні виявили і авто з перебитим номером кузова на вулиці Толстого, 2/1. За порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль «Мерседес-Бенз», яким кермував водій 1988 року народження. При перевірці документів патрульні виявили розбіжності зазначених даних із даними в базі поліції. За словами речника управління патрульної поліції в області, свідоцтво про реєстрацію було підробним. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 43 виклики, більшість з них – за порушення тиші та розпиття алкоголю в громадських місцях. Патрульні зафіксували більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху. Це невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, а також непристібнуті ремені безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич повідомила, за ніч народилося 9 дітей – 4 хлопчики та 5 дівчаток, з них одна двійня. Найбільша вага малюка – 4 кг 150 грамів, найменша – 2 кг 800 грамів. Сьогодні в обласному центрі прощатимуться із військовослужбовцем Іваном Мельником. Про це повідомила координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. Нагадаю, військовий з Хмельницького загинув позавчора зранку під час виконання бойового завдання. 40-річний контрактник Іван Мельник служив у 14-й окремій механізованій бригаді. Прощання з бійцем відбудеться сьогодні о 14-й годині у Хмельницькій міській ритуальній службі за адресою Толстого, 5/1. Автомобільну парковку будують на території Хмельницького парку імені Чекмана. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, парковка розвантажить вулицю Староміську, бо саме там люди, які приїхали до парку відпочивати, зараз залишають свої автомобілі, розташують стоянку поблизу колеса огляду з боку вулиці Курчатова. Це буде екопарковка, каже Василь Новачок. Це, я вважаю, нормальна європейська практика для того, щоб облаштовувати паркомісця для відвідувачів. Зголосився підприємець з міста Хмельницького, виготовити її для міста абсолютно безкоштовно. В принципі, після того вона буде передана на баланс комунального підприємства «Парки і сквери», які будуть її використовувати як безкоштовну тимчасову парковку для відвідувачів. Бруківку 17 століття відкопали археологи в Кам'янці-Подільському. Її знайшли на вулиці Довгій між старими фундаментами на дні старовинної сміттєвої ями. За словами керівника постійно діючої Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції Павла Нечитайла, ця бруківка на даний момент найстаріша на території лісостепової зони України. Під час відкриття фундаментів втраченої історичної забудови по вулиці Довгій Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції було відкрито в межах фундаментів, знайдених споруди 18 століття, велику сміттєву яму глибиною від 1 до 1,5 метра. Але коли був шар сміття 18 століття знято, під ним було знайдено мощення. І ця бруківка є майже на 100 років давнішою, ніж була знайдена в Кам'янці і музеїфікована у 2016 році. Перед міською владою поставлено питання її збереження. І археологічно збереженої бруківки в межах лісостепової України таких часів у нас немає. На цьому наш випуск завершено. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок». А ми з вами зустрінемося о 13:30.